Обранець антитерорист повернувся на перепочинок додому. Депутат міської ради Андрій Грималюк вже понад місяць – боєць добровольчого батальйону «Айдар». У цій постасі разом з побратимами він допомагав охороняти президентські вибори на Донбасі, звільнив від терористів містечко Щастя та воював під Луганськом. Прикарпатець зізнається, для боротьби із сепаратистами та незаконними озброєними бандами все необхідне є. А от ставлення донбасівців до військових підтверджує неоднозначне. Коли ми стояли місто Щастя, місцеве населення підвозило. Наприклад, привезли там воду, там підвезли, там картоплю таку в мундирі там підвозили. От з тими я спілкувався. Тобто ті підтримують. Зараз потім армія піде, тож не буде весь час стояти. Армія піде, прийдуть там якісь активісти, там правий сектор, і от залякують, що буде чистка. Тобто і населення от зараз так. Різні думки гуляють. Про рівень підтримки сказати важко. Грималюк повернувся не просто для відпочинку. Тут хоче організувати збір коштів на придбання тепловізорів. Їх гостру нестачу відчув на собі особисто. От є наша лінія, їхня лінія. І півтори доби я був в дозорі між нашими, скажімо так, і їхніми. Там в кущах. І коли ти ще в день є певний у тебе обзор, а коли наступає ніч і там лісополоса, і вже обзор такий максимально, може, метрів 15-20, і вже працюєш тільки вухами. За кілька днів Івано-Франківську Андрій вже зібрав кошти на один тепловізор, а це близько 50 тисяч гривень. Має намір з підтримкою громади придбати ще хоча б два таких пристрої.